Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Польща та інші країни не визнають та засуджують російські вибори в окупованому Криму. Раніше з заявою про невизнання псевдоголосування виступили в Євросоюзі. До всього там засудили масову російську паспортизацію жителів окупованих українських територій, а в Державному департаменті Сполучених Штатів закликали Москву виконувати свої міжнародні зобов'язання, припинити тиск на незгодних і поважати права людини. Крім того, США наголосили на непорушній підтримці територіальної неподільності України. Вибори в Державну Думу Росії в окупованому Криму не визнала й Туреччина. Про це йдеться в заяві прес-секретаря Міністерства закордонних справ Республіки Танжу Бігліча, опублікованому на сайті відомства. Туреччина, як і раніше, підтримує територіальну цілісність України і не визнає незаконну окупацію Криму, йдеться в заяві. Туреччина, як і раніше, підтримує територіальну цілісність України і не визнає незаконну анексію Криму. Відповідно, результати виборів в Державну Думу Росії, що відбулися 17-19 вересня 2021 року, також у Криму, не мають юридичної сили для Туреччини.